Протягом 2 місяців первомайський атовець Олег Головков намагається вирішити питання підключення власної квартири до газової мережі. Але служби, відповідальні за цю процедуру, допомогти йому не можуть. І все через те, що ніяк не з'ясують, хто власник газової труби. Від одного порогу до іншого і так уже 2 місяці поспіль учасник бойових дій Олег Головков вирішує питання підключення квартири до газопроводу. Помешкання воїну дісталося від батька у спадок. У квартирі необхідно замінити лічильник та поставити газовий котел. Стукає у всі двері та безрезультатно, бо не можуть встановити власника газової труби, що на будинку. Комунальна і газова служби від неї відхрещуються. Довелося Олегу звертатись по допомогу до громадської організації «За справедливість» та прийти на сесію міської ради. Був я на сесії сьогодні, підняв це питання. Я думаю, що інформація дійде до Миколаєва, там, до Києва, що люди поставлені трошки от в таку позу, що і ходять по колу. На сесії Олега вислухали і направили знову до газової служби, правда, попередньо зателефонувавши. Вирішувати проблемне питання з атовцем поїхали журналісти. Зустрілися зі старшим інженером з експлуатаційної діяльності Олександром Кириченком. Той пообіцяв розібратися. Розберемося в даному питанні. Тобто я гарантую, що ми розберемося в даному питанні. На даний час нам досить тільки одного підпису, то що на акті розмежування був заключений з нами. Але й тільки, бо на інші проблемні запитання, наприклад, щодо безкоштовної заміни лічильників, відповідь була простою. Питання не до нас. Інвестиційна програма – це НКРЕ. Це НКРЕ. Кошти? Кошти нам виділяє НКРЕ. Ми експлуатуюча організація. Втім, атовці попередили, якщо питання не вирішиться, вони захищатимуть свої права на всіх рівнях. Якщо не буде нічого вирішуватися, дійдемо до Києва і до всіх, хто має до цього якесь відношення. Тому що, я ж кажу, все, що вирішується в нашому місті, воно стоїть на місці. І ніхто не може це вирішити. Тому ми чекаємо якісь зміни, якихось інших рішень. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».